Мене звати Лосенко Ольга. Мені 33 роки, 12 років з яких я живу з цукровим діабетом. Я маю прекрасну сім'ю, заміжня, маю чудового сина, який ходить до першого класу. І сьогодні я хочу розповісти про те, як я і чому саме вакцинувалася. З самого початку, в період карантину, планово, коли я потрапила до ендокринологічного відділення, я побачила, що там із 70% пацієнтів, які лежали з цукровим діабетом, всі вони майже були на лікуванні уже на реабілітації після коронавірусу. До цього в коронавірус, в існування його, я не вірила. У мене після цього якби почалася паніка, тому що всі негативні розмови, і коли ти чуєш, що ти номер один в списку цих людей, які можуть захворіти на коронавірус, це дуже страшно. Я вакцинуватися вагалася. В попередньому році, 2021, саме на свято Пасхи, ми, тобто наша діабетична сім'я, втратили нашу солодку дівчинку Рубель Віту із Херсона. Вона, будучи вагітною, захворіла на коронавірус, вона виносила дитинку, вона її народила. Але, незважаючи на позитивну історію свого діабету, коронавірус, на жаль, забрав її життя. І от саме цей факт для мене став рушійною точкою чи поштовхом, який мене привів саме до того, щоб вакцинуватися. Я після такої горесної звістки, не задумуючись на інший день, незважаючи, що це були святкові дні, я відписала своєму сімейному лікареві, що Лосенку Ольгу пишіть і ставте в списки. Тобто я першочергово хочу йти і вакцинуватися. Для кого це міф, для кого це легенда, для кого це є реальність, але цей вірус є, і завдяки тільки щепленню ми можемо подолати його.